Дорогі вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Дня міста не буде. Сумщина скорбує за загиблими на Луганщині земляками. Замінування обласної ради. До Сум докотилася хвиля провокаційних повідомлень. День знань. У Сумах перший дзвоник пролунав для городян та дітей зі Сходу. Сумська міськрада сказала «ні» маршруткам за 3 гривні. Підтримай вітчизняного виробника. Купити стильний та якісний український одяг тепер можна і в Сумах. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Без дня міста. Сумщина скорбує за загиблими на Луганщині земляками. Після нічного обстрілу ракетами залпового вогню «Смерч» базового табору реактивного полку загинуло 16 бійців. Наразі знайдено тіла лише 9, з них 6 обгорілих, тому їх вкрай тяжко ідентифікувати. Крім сумських бійців, в полку також служили уродженці з Полтавської та Чернігівської областей. Волонтер Дмитро разом з однодумцями щотижня возить вантажі допомоги до земляків. 3 вересня якраз доправляв для 9-ї батареї 27-го сумського реактивного полку. На звичному місці бази не знайшли. Виявилось, через обстріл військових передислокували до Старобільського району на Луганщині. Ради вже приїхали, що розгрузились, привезли, ну, всякої всячини там, ну, пацани, як завжди, особо обрадувались сигаретам. Ну, таке. Ну, посміялись, пожелали удачі, там, не такі, там, спросили, как они после обстрела. Говорят, хорошо, все там, ну, типа, все нормально, все целы там. Потом утром звонят, говорят, ну, нема больше 9-й батареи. Ну, все. Базовий табір вояків обстріляли з російських реактивних смерчів. Гатили довго та цілили не по вогневим рубежам, а по штабним помешканням, бліндажу та ангару з технікою, де знаходились бійці. Ну, це на самом деле тил. Це 20 км від Старобільська. Там війни не було вообще. Лишь хто там буде що ждати. Говорят, що їх в 4 прихода били, ну, типа, що з інтервалом в 2 часа. Перший в 9:30 вечора ударили, потім вони почали, після вилізли з окопів чи откуда там, із укриттів, почали збирати речі ранених там і обратно їх ударили. Ну, і так от кілька разів. 4 поранених та 16 бійців, з якими й досі немає зв'язку. Їх називають зниклими безвісті з надією, що не доведеться лякати родичів скорботною звісткою. Утім, поки що лякає невідомість. Вообще никакой информации мне на КПП дежурный ничего не сказал, говорит, мы сами не знаем. Вот, вот. Вроде бы и день жалобы в Сумах сейчас 3 дня, ну, а списков никого нету, кто погиб, кто ранен, кто в каком состоянии нет. Наразі підтверджено смерть 2 старших лейтенантів – Миколи Осіпова та Віталія Бея. Знайдено також 6 обгорілих тіл, які вкрай важко впізнати. Ще 3 витягли з-під зруйнованої землянки, інші шукають. Це дуже потужна зброя, яка знищує бетонні блоки і, на жаль, людські тіла, то наразі проходить процедури з ідентифікацією тіл. Нині в області приспущені державні прапори з чорними стрічками, відмінено розважальні програми та заходи до Дня міста. Сумщина в триденній жалобі. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Війна, що точиться нині на сході України, це не тільки перемоги і поразки наших вояків. Пошук винуватців, питання обміну полоненими – про це та інше від очевидців. Володимир Сайко днями повернувся із зони бойових дій. Туди пішов добровольцем. 7 червня потрапив під Маріуполь. Разом зі своїм батальйоном виходив з оточення у Старобешевському районі Донецької області. Ми пробирались, хто як може. По полям, по лесам, бігали по болотам. У нас комбат, полковник Пасічнюк Сергій Васильович. Вот. В даний момент його обвиняють в дезертирстві. Це бойовий командир, це всі в батальйоні до єдиного. Вот. Всі за цього, я би сказав, легендарного чоловіка. Він вивів остатки батальйону. Сначала под Волноваху, потом в Гуляйполе, в Запорожской области. Приезжает прокуратура туда, тыловая наша, и возбудили против него уголовное дело. Пан Володимир стверджує, що саме завдяки командиру їм вдалося вибратися живими з оточення.
ребята, которые остались и там, с 39-го батальона, 40-го, 51-й бригады, 92-й бригады Донбасса и шахтерские батальоны. Их там человек 400 собралось, вот, была возможность выйти, но полковник Макаренко запретил выходить и приказал окапываться против танков с автоматом. И договорились с нацистом Путлером, что он даст коридор. Пошли эти люди по коридору и их накрыли. Осталось живых меньше сотни. За словами учасника АТО, нині на Сході вирішується питання незалежності не тільки України, а й усієї Європи. Тому західним партнерам варто якнайшвидше допомогти нашій армії військовою технікою. Ті, хто виноват іменно в гибелі людей, маси людей, тих чому-то награждають, ну, в крайньому випадку увольняють, хоча їх судити треба. А тих людей, які вивели із западні і наших бойців, молодих пацанів, тих чому-то возбуждають проти них уголовні справи. Винуватцям у безглуздій загибелі людей не варто сподіватись, що війна усе спише. Бійці впевнені, рано чи пізно відповідати доведеться. Нині ж проблемами українських військових опікуються волонтери. Благодійний фонд «В'єднанні сила» займається доставкою гуманітарних вантажів та обміном полоненими. Напрямую зв'язані з центром по допомозі, по гуманітарній допомозі воєннопленним, а також їх освобождення, який возглавляет генерал-полковник запаса Рубан Владимир Владимирович. Мы помогли освободить с плена Беседина Сергея Николаевича, члена исполнительного комитета. Сергій Беседин нині знаходиться в одному з харківських шпиталів. Он сейчас находится под Харьковом. Сейчас стабильный у него стан, нормальный. Вот, у него реабилитация. Он имел два ранения. Одну руку, насколько у меня информация, вторую – грудную клетку. Слабо слышит, но надеемся, что все в порядке. Скоро он будет уже в сумме. Детали обмена и какие условия на сегодняшний день – это не разглашается. Кожна хвилина у неволі на вагу золота. Адже умови тримання наших вояків, говорить Володимир Шкробот, жахливі. Телефон нашего фонда 099. 104-61-44. Это мой непосредственно телефон. Я скажу, где мы встретимся. Скажу, какие необходимо данные предоставить. Мы сразу эти данные передаем на центр Рубана. У нас есть с ним закрытая линия, где быстро очень это проходит. И постараемся все сделать для того, чтобы в случае, если там находятся непосредственно из центра представители, чтобы включили в список военнопленных, которые подлежат освобождению. Якщо ви дізналися, що ваш рідний або знайомий опинився у полоні, треба, не гаючи часу, звертатись до фонду. Допомога від волонтерів, як не дивно, надходить швидше. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Обласний центр переповнений переселенцями зі Сходу. Про це під час брифінгу розповів очільник області Володимир Шульга. За його словами, районні центри та села готові надати прихисток біженцям, але вони не бажають туди їхати. Губернатор розповідає, на сьогоднішній день місто Суми все важче утримувати переселенців зі Сходу України. Їх забагато. Тут ми повинні розуміти, що це вже робота більше психологів і соціальних служб, тому що якщо людина не хоче їхати в село, дуже складно її, а насильно ми це не можемо зробити, і тому тут ми повинні провести, і ми проводимо певну роботу. Є дома, які є запалення в селах, в районних центрах. І, до речі, є села, от я приїхав з Недригайлівщини, село Маршали, і там вони раді прийняти будь-яких переселенців, особливо, якщо з дітьми, бо є проблема, наприклад, по наповненості шкіл, дитячих садків. Вони будуть їм тільки раді. Вони готові надати їм житло, в них є будинки, які не використовуються, але вони абсолютно
в гарному стані. За словами Володимира Шульги, наразі в Сумській області лише офіційно перебуває близько 4 тисяч вимушених переселенців. З них більше 1000 – діти. Біженці, які вже збиралися повертатися у свої регіони, сьогодні відмовляються від цих намірів через загострення ситуації на Сході. Всеукраїнська хвиля повідомлень про замінування докотилася і до Сум. Першою жертвою стала будівля Сумської облдержадміністрації, що на площі Незалежності 2. Нині міліція робить усе, щоб попередити можливі теракти. На площі Незалежності зупиняють перехожих працівники міліції. Неподалік будівлі чергує карета швидкої і машина пожежників. Тим часом посадовці полишають приміщення. Доброго дня, а чому річ, що ви ходите? Міліціонери також не говірки, посилають до прес-служби МВС. Однак перехожим дещо пояснюють ситуацію. Повідомлення, що тут замінено. Так що зараз перевіряється ця інформація. Якщо буде підтвердження, то будуть якісь дії. Я в власному службі зайнятості. Шановні, будь ласка, обійдіть через 9 років. Добре? Я зрозуміла. Нарешті з'являються кінологи із собаками, навченими на пошук вибухівки. Серед держслужбовців єдиний, хто дає інтерв'ю – заступник міського голови. 12.10 поступив дзвонок мені з служби 080. Сказали, що заміновано здання. Все, більше працюють спеціалісти тепер. Як згодом нам повідомили телефоном з міліції, вибухівки так і не виявили. Хулігана шукають. А з метою попередження терактів, що пролунали вибухами у Конотопі, Шості, Львові, Харкові, на в'їздах до Сум, встановлено спеціальні блокпости. Завдання цих груп – це перевірка всього автомобільного транспорту, який прибуває в Суму, який виїжджає в Сум, на предмет виявлення злочинців, зброї, вибухівки, боєприпасів, інших речовин, які заборонені для обіходу в нашій країні. Міліцейське керівництво запевняє, це вимушений крок безпеки і перевищень обов'язків з боку людей у формі не буде. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Суми відзначили 71-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Без особливих урочистостей, проте із патріотизмом. Представники влади і ветерани говорять, нині, як ніколи, актуально звучать побажання миру. А вшановують не лише загиблих у Велику Вітчизняну, а й сучасних визволителів України. Зважаючи на ситуацію в країні, говорить міський голова Олександр Лисенко, день визволення міста не святкують, а відзначають. З кожним із присутніх ветеранів мер вітається особисто. Для кожного знаходить теплі слова підтримки і запевняє, так буде завжди. Ми будемо робити все можливе, щоб вони відчули нашу турботу. Ми хочемо сьогодні, щоб те, що відбувається в країні, те, що сьогодні і подорожчання, і збільшення тарифів, щоб це на ветеранах наших не відзначалося. І ми сьогодні все будемо все можливо робити, щоб вони знали, що ми є, ми їх захистимо, так як вони нас захистили 71 рік тому. Тих, хто визволяв Суми, залишилось 8. Попри поважний вік, а їм вже за 90, пам'ятають в деталях всі епізоди Великої Вітчизняни. Сергій Майоров у складі 167-ї дивізії визволяв Суми. Говорить, довга це була кампанія і нелегка. Оборону займали. Були теж бої, упорні, оборонітні бої. Були бої, розвідка з боєм на город Суми. Із К'яніці, в частності, особливо у вечірнє, ночне время, коли в Сумах після бомбежок німецьких горіли пожари. Ветерани не хочуть вірити, що мирні часи позаду. Переконані, у цивілізованому світі все має вирішуватися шляхом перемовин. Сумщина в этом отношении на хорошем месте, пока в нас спокойно. И поэтому народ Украины сидит, проклинает тех, кто сеет вражду в нашем обществе и кто с оружием в руках решает проблемы. Тяжелые дни. Я когда включаю телевизор, у меня в памяти вот это все, что я пережила. И вы знаете, я не могу выдерживать, я выключаю и плачу. А сейчас главное, ну почему, мне одно удивляет, почему они не договорятся? Почему не договорятся? Неужели это так трудно? На відміну від попередніх років, на меморіалі небагатолюдно, та сумчани, що прийшли покласти квіти, переконують, день цей набув особливого змісту. Всі ми знаходимося в такому шоковому стані.
І раді цього ми сюди прийшли. І кожного дня ми дізнаємося про все нові і нові втрати. І втрати тоді, і втрати сьогодні. І сьогодні ми тут стоїмо біля цього пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять не тільки тих, хто загинув у 41-45 роках, а гине сьогодні, визволяючи нашу Україну. Всіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. А учні кадетського корпусу пройшли урочистим маршем, демонструючи ветеранам, що в Сумах росте гідна зміна, нове покоління захисників вітчизни. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Він народився 6 травня, у день пам'яті святого Георгія Побідоносця. Названий на честь видатного теска, він так і пройшов усе життя переможцем. Володар 4 орденів та більше 2 десятків медалей Георгій Андрійович Мусаєв у день визволення міста презентував автобіографічну книгу «Війна у моїй долі». На фронт потрапив у 42-му 18-річним юнаком. За 3 роки бойових дій Георгій Андрійович був двічі поранений. Згадує, життя могло обірватися у будь-яку мить. Одна із таких – на Букринському плацдармі, коли його дивізія форсувала Дніпро. Тоді під час одного з боїв у бліндаж потрапив німецький снаряд. Благодаря того, що ми укріпили 3 накатами больших бревен і насипали пряме попадання крупного калібру прямо в центр бліндажа, де я сидів. Розмітало все. Со мною телефоні сидів узбек Турдеєв. Його придавило, травмувало ребра, йому поламало руки, а я залишився цілим. Його бойовий шлях пройшов у 100-й стрілецькій дивізії. Із нею визволяв Тростянець, Жмеринку, Кам'янець-Подільський і Львів. За визволення останнього дивізія Георгія Андрійовича отримала найменування Львівської. Потім від фашистської навали рятували міста Польщі, в тому числі Краків. Особливі спогади про Освенцим, так званий табір смерті. То, що ми побачили, уму непостижимо. Як можна? Ну, лагерь для уничтоження людей був. Вот так. Крематорії ще димились, догорали останні жертви. Вот так. Ми удалось нам, потім ми узнали, що нам удалось все-таки ще спасти 10 тисяч чоловік, ну, готових вже бути в цих печах. Наша батарея при самому освобожденні цього лагеря не понесла потерь, але ми перекрили дорогу відступлення вот цих німецьких військ, які охороняли Освенцим. Своїми спогадами ветеран вирішив поділитися із нащадками та видав книгу. Це однополчанин, друг дитинства, вот так. Вот ця зустріч на Букринському плацдармі, зустріч з піонерами. Я там виступаю. Тут і бойовий шлях 100-ї львівської стрілецької дивізії, і світлини рідних серцю людей. Головне, він залишив по собі пам'ять, втім упевнений, зробив ще не усе. У свої 90 мріє приносити користь іншим, а його життєве кредо – допомагати людям. Благо, сил та здоров'я для цього ще вистачає. Я в постійному рухі. Я стараюсь все время пішком ходити, як можна більше. Вот. А крім того, даю повну нагрузку для своїх мозгів, для своєї голови. Вот так. Я виписую 4 газети, всі їх читаю. Насправді, говорить, секрет його довголіття простий. Стараюсь все время трудиться. Вот так. Вот над этим, на этом, по-моему, и держится моя подвижность. Вот так, моя энергия. Нею та власними спогадами Георгій Мусаєв ділиться під час презентації книги. Її випуск приурочили до Дня визволення Сум. Розповідь ветерана перериває тільки музика. Цього дня для нього звучать вітання від багатодітної родини Полтавцевих. Анна Світлична, Сергій Митенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська міськрада сказала ні маршруткам за 3 гривні. Депутати скасували рішення виконкому, що погоджувало зростання вартості проїзду. Також народні обранці проголосували за присвоєння звання почесний громадянин міста Олександрові Аніщенку посмертно. Засідання розпочинається зі скандалу. Депутати з групи ЄС «Європейські Суми» та деякі громадські активісти вимагають включити до порядку денного низку питань. Одне про звернення до президента з проханням звільнити з посади очільника області Володимира Шульгу. Друге – щодо звільнення секретаря міськради. Голосів не вистачило, аби включити ці питання до порядку денного. Ще на один проєкт рішення не погоджується міський голова.
про розпуск виконавчого комітету Сумської міської ради 6-го скликання. Всіх проєктів рішення вимагає громада міста Суми. І не треба казати, що ви знаєте, що знає громада міста Суми. Що вона вимагає, що вона не вимагає. Ви дайте відповідь, ви будете вносити даний проєкт рішення на голосування? Олександр Лисенко пояснює, якщо депутати підтримують таке рішення, воно буде скасоване судом як незаконне. Натомість напруга у залі зростає, мер та обранці переходять до взаємних звинувачень. Поки ви зараз офіційно не скажете на камеру разом з вашими депутатами, що 26 числа Мінаєв, ваш сьогоднішній керівник, і ви не засудите його висловлення про те, що він казав 26 числа, що тільки Янукович зможе навести лад в нашій державі, поки ви офіційно не скажете про те, що ви засуджуєте цю позицію, я з вами не буду спілкуватися. Зірвати сесію хочете, тоді вийти на площу хочете, щоб не було миру хочете, тому що ви сепаратисти, таких Мінаєв. У відповідь на ці слова Олександр Хоруженко заявив, що складає свій депутатський мандат, бо ображений такими звинуваченнями. Втім, його команді теж дещо пригадали. Ганьба вашого виконкому Мінаєвського, який на протязі 3 років, провівши конкурс, потім змінював схему руху транспортних засобів, тим самим вбиваючи тролейбусне управління, потім зменшував кількість рухомого складу рішенням виконкому. Потім, коли були змінені кількість рухомого складу автобусів, потім були взагалі змінені автобуси на маршрутні таксі. Чому тоді ваша фракція мовчала? Чому ви тоді не піднімали це питання? Очільник міста та народні обранці все ж зуміли подолати емоції і зійшлись на тому, що спершу треба вирішити питання зі скандальним рішенням виконкому. Майже всі висловилися за його скасування. Щоправда, один із представників громадськості обвинуватив перевізників у жадібності та вручив депутату Ігорю Перепеці символічні 30 срібняків. Той, у свою чергу, передав гроші голові члену транспортної комісії Володимиру Скибі. Він завжди виступав за підняття вартості проїзду. І це є занесено в комісію. І оці кошти я хотів би йому особисто передати. І ще хочу вам сказати, що Олександр Миколайович, те, що ви особисто устроїли з цього, це говорить про те, що ви не способні управляти цим містом. Голосуйте тут самі. Врешті справа дійшла до голосування. На вимогу громадськості воно проводилося у поіменному режимі. Усі 53 депутати – за. Таким чином рішення виконкому щодо збільшення вартості проїзду до 3 гривень скасоване. Мер Сум Олександр Лисенко результатами голосування задоволений. Втім, зазначає, попереду складна робота із перевізниками. Наступні кроки – це будуть кроки міського голови стосовно вирішення цього питання таким чином, щоб і це задовільняло вимоги громадян, і сьогодні транспорт існував. Тому що ми розуміємо, що та монополія, яка сьогодні є, ми не можемо поки що з нею боротися, тому що немає достатньої кількості тролейбусів. На даний час тільки перемовини сьогодні з перевізниками і з представниками громадських організацій можуть вирішити дане питання. Народні обранці встигли проголосувати за присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» полковнику СБУ Олександру Аніщенку, який загинув у зоні АТО, рятуючи товариша. Після цього мер закрив засідання через недостатню кількість депутатів у залі. Чимало питань так і лишилися нерозглянутими. Дмитро Сімоненко, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Влада Сумщини робить усе для того, щоб в регіоні зберігався мир та спокій. На цьому під час брифінгу наголосив губернатор. Також він пояснив, за якої умови піде на вибори до Верховної Ради. Попри важку ситуацію в державі, на Сумщині вдається тримати все під контролем. Так, за словами губернатора, область успішно розпочала навчальний рік. Без проблем проходить збір врожаю, виплачуються зарплати та пенсії. На темі фінансів Володимир Шульга зупиняється окремо. За його словами, в області діє сувора фінансова дисципліна. Я хочу сказати, що ми 28 серпня
змогли вперше за останні 6 років вирівняти платежі в системі фінансів Сумській області. На 1 вересня були погашені всі так звані незахищені статті витрат по Сумщині. Левова частка заслуги в цьому саме уряду Арсенія Петровича Яценюка, який чітко заявив, що ми не будемо фінансувати дурних витрат. Одним із інструментів, який оберігатиме державні кошти від корупції та марнотратства, стане комп'ютерна система моніторингу державних закупівель, яка буде відкрита для всіх мешканців області. Володимир Шульга зізнається, ця новація подобається не всім. Дехто навіть намагається блокувати її впровадження. Це перший інноваційний і революційний шаг, який повинен докорінно підрубити корупцію в Сумській області. Це європейський шлях. Саме це люди вимагають змін, ми повинні це зробити. Я розумію, що існує потужне лобі людей, яким це не до вподоби. Але я буду йти проти цього, для того, щоб кожен мешканець Сумщини міг знати, куди витрачається кожна бюджетна копійка. Підтримують в області сімей загиблих учасників антитерористичної операції. За словами Володимира Шульги, таких нині вже 18. Ми виділяємо кожній родині загиблого по 100 тисяч гривень з обласного бюджету. І на минулій сесії ми виділили кожній родині ці 100 тисяч. І на сесії, яка буде в вересні місяці, ми також виносимо і за рахунок резервного фонду, який ми сформували ще в березні місяці, це понад 3,7 мільйонів гривень. Ми з цього резервного фонду, у нас є зараз, на жаль, 10 сімей, які потребують цієї допомоги, ми зробимо перерозподіл. Йтиме чи не йтиме губернатор Сумщини на парламентські вибори, поки невідомо. Володимир Шульга зазначив, що остаточне рішення прийме лише після того, як порадиться із мешканцями області. Дмитро Сімоненко, Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Перше вересня майже 1,5 сотні першокласників прийняв у свою родину колектив 23-ї школи. По-новому тут пролунав перший дзвоник і для біженців зі Сходу. Для дітей Луганської та Донецької областей тут створено психологічну службу, активно працюють соціальні педагоги. Завдання нового навчального року, говорять вчителі, теж дещо інші. Крім знань, школа має виховувати небайдужих людей. Тому вже з першого уроку все пронизано духом патріотизму. Урочисту лінійку на шкільному подвір'ї починають з хвилини мовчання за загиблими в зоні АТО українцями. Вчителі говорять, діти мають знати історію і бути небайдужими до подій навколо. Цьогоріч учнівський колектив 23-ї школи поповнився 17 новачками. Саме стільки дітей зі східних регіонів вперше сядуть за парти сумської школи. Хотілося б їх зігріти турботою, ласкою, якоюсь небайдужістю учительською. На педагогічній раді ми прийняли таке спільне рішення допомогти матеріально цим учням, для того, щоб їм було хоча б цих турбот позбавити. Головних же винуватців свята першого дзвоника – першачків – майже 1,5 сотні. Майбутні науковці, спортсмени, керівники підприємств, талановиті лікарі, митці, аграрії ретельно готувалися до 1 вересня. Дуже довго я збирався, форму міряв, всім разів одягався, розтягався, гарно бути, так хотів. Ти такий в нас не один, мама теж мене вдягала. Бантики мені в'язали рівно 25 хвилин. На лінійці у шкільних новобранців емоції через край. В кожного свої плани і острахи. Чого хочеш у школі навчитися? Читати і писати. А сьогодні весело чи сумно? Ви для нас надія. Хочеться у садик. Я хочу йти до школи, бо хочу багато-багато знати. Та більше хвилюються батьки першачків. Говорять, наче самі повертаються у початок першого етапу дорослого життя. Це вже не вперше у мене діти йдуть у перший клас, але хвилююся, неможливо просто передати хвилювання. На колиску знання покладаю надію про те, що моя дитина буде вихованою, доброю, посміхатися завжди і любити нашу країну.
Світлана Костроменко вкотре відкриває для малютків двері країни знань. Зізнається, свої випуски не рахує. За 26 років в школі їх було достатньо. Головне – діти. А цьогоріч її початківці особливі. Сучасні українці у нас дуже розкуті. Як згадую, перший випуск – це зовсім була інша справа. А от зараз це діти, які нічого не бояться. Хочу сказати, сміливі. І бачу вже дуже активні, вже по лінійці бачу дуже активні дітки. А мені такі подобаються. Новий навчальний рік, говорить депутат міської ради Анатолій Сагач, вимагатиме від освітян неабияких вмінь, бо навчити бути людьми – найскладніше завдання. Сьогодні ваша благородна праця – це не лише давати дітям знання з того чи іншого предмету, а й формувати їхню національну свідомість та гідність, виховувати патріотів, вчити та любити та поважати свої традиції та історію, як ніколи потрібно. Учні всіх 5 перших класів з хлібом сіллю батьки запрошують до школи, засіваючи під ноги зерно, аби те проросло корисними знаннями і вміннями. Вчителі ж сьогодні, як і по всій країні, проводять перший урок мужності. Україна – єдина країна. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Бути військовим нині – особлива честь. Перший дзвоник пролунав і в кадетському корпусі імені Івана Харитоненка. Цього року за парти тут сіли 600 майбутніх офіцерів, з них 189 – вперше. Як і в кожному військовому закладі, свято знань у ліцеї починається з шокування та привітання командира. Товаришу генерал-майор, державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка – з нагоди Дня знань та початку нового навчального року вишуканий. Перше слово символічно бере учасник АТО батько одного з кадетів Віталій Сиріцин. Я сподіваюся, що ви достойно і з честю принесете ці погони через всю життя. Всі присутствуючі тут батьки, на питання, де вчиться ваш син, як і я, з гордістю відповідаємо, він вчиться в кадетському корпусі. Нам зараз, як ніколи, нужен мир и чистое небо. Я хочу вам пожелать удачи, легкой учебы и мирного неба над головой. Міському голові Олександру Лисенку відомі почуття юнаків, адже він сам випускник Донецького вищого військово-політичного училища. Коли мене сьогодні запитують, яка найголовніша, яка сьогодні найважніша професія, то я хочу сказати, що це професія захисник рідної землі. Останнє речення нашої з вами присяги. Служу українському народу. Я бажаю вам служити чесно, віддано. Урочиста мить. Першокурсникам вдягають перші в їхньому житті погони. Майбутніх офіцерів вітає начальник ліцею генерал-майор Юрій Свідлов. Шановні кадети набору 2014 року, сьогодні ви одягли перші в своєму житті погони. Запам'ятайте, це не прикраса, це символ довіри держави до вас, як до майбутніх захисників. Зрештою лунає традиційний перший дзвоник і пісня у виконанні ансамблю «Кадети». Нам є що боронити, як прийде грізний час, ми Україні. Закінчуються урочистості загальним парадом та виносом прапору кадетського корпусу. Нарешті рідним дають змогу привітати своїх ліцеїстів. Воспитати настоящего мужчину. Очень хотіла на это і надіюсь. Хоча він у мене молодець, боєць, справляється. Із дитинства я мечтала, і свого даже дитинства, що як в мене буде син, то обов'язково він буде в кадетах, обов'язково. Пишаєтесь тим, що ви сьогодні? Я дуже пишаюся, дуже пишаюся. Непомітно пролетять найщасливіші роки навчання, і зможнілі юнаки будуть обирати свій подальший шлях у військовій службі. Залишається сподіватися, що він буде мирним. Ігор Стрельцов, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Мандрівка країною знань чекає і на вихованців Штепівської школи-інтернату. Традиційно зі святковим днем їх привітало Сумиобленерго. За допомогою енергетиків під шефні зможуть реалізувати творчий потенціал та водночас опанувати ще одну професію. Чому, знає Анна Світлична. Білосніжні банти і збентежені обличчя видають в них першачків. Це й не дивно, адже ті, хто переступає порог школи вперше, хвилюються особливо. Попереду нелегке навчання, а ще безліч цікавих відкриттів. Одним словом, бурхливе шкільне життя. Про його початок сповіщає перший у цьому навчальному році дзвоник.
була така ж сама маленька і виходжу з школи. Я хочу побажати, щоб вони учились, щоб були добрими, щоб Україну любили, батьків і школу цю. Ця школа навчила багато. Я пожелаю, щоб вони добре вчилися. Пожелаю, щоб кріпилися, щоб спортом увлікалися. І буде старший клас, буде за молодших заступатися. У радісну мить поруч зі школярами – справжні друзі. Серед гостей – голова правління «Сумиобленерго» Ігор Дирбавка. За піклування та підтримку закладу йому від очільника Лебединської райдержадміністрації подяка та грамота. Комп'ютерний клас, побутова техніка, навіть мікрофони – усе це подарунки енергетиків, які верстати для хлопців, аби ті здобували цінні у житті навички. Цього разу шефи теж не з пустими руками. Заклад отримує перукарські набори. Це я бажаю всім діточкам, щоб вони гарно навчалися, щоб вони розуміли, що знання їм потрібне для того, щоб вони дійшли до своєї мрії в житті. А поки принаймні одна мрія малечі – мати власні засоби догляду за волоссям – збулася. Майстер-класи з перукарського мистецтва влаштовують одразу по закінченню свята. Дітям кортить якнайшвидше приміряти на себе нову роль. Можна ми попробуємо? На розчісуємо. Отак придержи дрімлючки і голову. Не бійся. Чолочку поки не трогай, потихеньку. Справа майстра боїться. Своїм завзяттям діти підтверджують народну мудрість. І з успіхом опановують перукарську машинку і хлопчаки. Тепер ми можемо відкрити свої парикмахерську. Я думаю, що у наших учнів дуже гарно виходить, і вони будуть нам допомагати. Можливо, після цього хтось із дітей визначиться із майбутньою професією. Втім, який би шлях вони не обрали, їх завжди підтримуватимуть шефи. Велике спасибі за ту допомогу, яку надано було у підготовці закладу до нового навчального року. Сьогодні в нас пофарбовані парти, пофарбовані підлога, прекрасний спортивний майданчик. Це все заслуга саме цієї організації. Ми вітаємо всіх школярів нашої підшефної школи-інтернату Штепівської, всіх школярів Сумщини і України з цим святом. І хочеться побажати їм яскравого неба над головою, мирного неба, щоб вони слухали батьків, слухали вчителів своїх, і щоб все у них було гаразд. Заклад, що став домівкою для понад 100 вихованців, сьогодні прийняв до своєї родини новачків. Саме тут вони здобуватимуть важливі у житті навички. А завдяки небайдужим людям їх шлях до знань буде сповненим яскравих вражень. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. У Сумському національному аграрному університеті урочисто привітали новачків. Цього року у виші та інших навчальних закладах, що входять до його складу, розпочали навчання більше 3000 юнаків та дівчат. На обличчях молодих людей одночасне хвилювання та радість. Перше пов'язане із усвідомленням того, що розпочався новий дорослий етап життя. Друге ж обумовлене здійсненням мрії – стати студентом Сумського національного аграрного університету. Просто мрія з самого дитинства. Знайомі навчалися, навчаються, і в мене було дуже велике бажання вступити саме до Сумського національного аграрного університету. Харчові технології. Інтелектуальні. Ну, тому що це їжа, вона буде, була, є і буде завжди. Як на мене, це найкращий університет. Які щоденною своєю працею збагачують вони співпрацюють знаннями наших дітей, з різними компаніями. Нашу Сумщину. Ну, це дійсно дуже гарний університет. В майбутньому я стану механіком, тому що мені це цікаво. Він славиться по Сумах, взагалі, найкращий університет. Ну, тут дівчата красиві стоять рядом. Ну, взагалі, розвинений він такий. Я брав факультет біотехнологічний, спеціально сам по переробці продукції. Вона, якби, зараз буде світ розвиватися в зв'язку з ситуацією такою. На перше місце будуть ставити аграрний комплекс. Про те, що АПК майбутнє, говорить і ректор вишу Володимир Ладика. Престиж аграрної професії невпинно зростає, як і попит на фахівців.
Ректор наголошує, з кожним роком студенти університету мають все більше шансів отримати перше робоче місце ще до закінчення навчання. Ви чули сьогодні про потужні зв'язки університету з аграрним бізнесом. І це не просто практика студентів, це стажування викладачів, це зміцнення матеріально-технічної бази, це, по суті, працевлаштування на старших курсах. Раніше ми цього хотіли, ми це декларували, але зараз це очевидна реальність, коли четверокурсник знає, де буде він працювати після отримання диплому. Кернел – одна з найбільших агропромислових компаній в Україні. СНАУ за партнера вона обрала не випадково. Тут потужна база і гарні традиції. Результати цієї співпраці виявилися настільки успішними, що прийнято рішення започаткувати нову освітню програму. В цьому році ми запустили спільну навчальну програму, куди ми набрали дітей випускників коледжа, які будуть вже третій-четвертий курс навчатися за спільною програмою, проходити стажування на нашому виробництві. І ці діти готуються за програмою, яка дозволить їм одразу прийти до роботи. Ще один відомий партнер вишу – компанія «Райз Максимко». Її представник говорить, Сумський національний аграрний університет – справжня кузня кваліфікованих кадрів. На сьогоднішній день із усіх спеціалістів, які працюють на наших філіях, підприємствах і в офісі Центрального північно-регіонального управління, біля 95% – це випускники Сумського національного аграрного університету і відповідно попередніх організаційних форм даного вузу. Окрім якісних знань та заманливих перспектив, аграрний університет надає студентам комфортні умови для навчання. Відкриваються сучасні аудиторії, оновлюється матеріально-технічна база. Все це приваблює молодих людей не тільки із Сумщини, але й інших регіонів. Лише цього року понад 200 таких студентів сядуть за парти. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Літо позаду, а це означає, що колишнім школярам знову пора у бій. Попереду вже цупкіший граніт студентської науки. Минулими вихідними в Академії банківської справи пройшло свято знань та посвята першокурсників. Як зустрічає новачків кузня економістів, юристів та банкірів? Дивіться далі. Під українські мотиви та дикі танці оживає приспане за літо подвір'я Банківської академії. У буремний для України час тут не цураються патріотичних настроїв та кольорів. На шлях знань стають із прапорами в руках та Україною в серці. Нині дружна студентська родина закладу відчутно більшає. Понад 300 першокурсників з усієї України замість звичного шкільного дзвінка зібралися на традиційну студентську посвяту. Урочистими хвилинами стаємо студентами, якось так трошки хвилюємося, а так хочемо вже почувствувати студентське життя. Все дуже класно, добре, весело. Нові емоції, нові люди, нові почуття, відчуття, враження. Мені здається, що тут я отримую ті знання, які я повинен мати, якщо я хочу вибрати собі щасливий шлях по життю. Хочеш – матимеш. Для впевненості тут навіть пропонують квиток та ключ у щасливе майбутнє. Головне – правильно ним скористатися. Відтак новачки дають клятву першокурсника, натомість отримують настанови від тих, хто стоїть у витоків цього закладу. Ви вступили 5 років прекрасного свого життя. У вас буде все. І радість, і помилки, і знання прекрасні, які ви повинні отримати в цих стінах, і ви їх отримаєте, тому що тут прекрасний професорсько-викладацький склад. Справжнє щастя для викладачів – успіхи їх вихованців. На сьогоднішньому святі вже традиційно кращі випускники Банківської. Ребята, у вас сьогодні великий праздник. Хочеться вам в першу чергу пожелати, звісно ж, усилий, направлених іменно на учебу. Тому що зараз дуже в країні тяжке час, і в це час очень важна буде ваша в дальнейшем помощь. Молоді ж студентські серця незламно вірять, що тяжкий для України час невдовзі залишиться спогадом. І нову країну будуватимуть вони, досвідчені фахівці. Анна Світлична, Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Підтримай вітчизняного виробника. Купити стильний та якісний український одяг тепер можна і в Сумах. Магазин «Барма», розташований у торгівельному центрі «Київ», привітав своїх перших покупців. Купуй українське, виглядай стильно. Відкриття магазину стало черговим кроком на підтримку вітчизняного виробника. Втім, його популяризація – не єдиний плюс. В області побільшало робочих місць.
Ми сьогодні презентуємо декілька подій. Створення 15 робочих місць і в Сумах, і в Полтаві, тобто 30 робочих. Ми презентуємо всі сьогодні вироби цього українського виробника, а за ним ще стоять десятки тисяч робочих місць. Ми отут відверто сказали, що українське є якісне. 100% ми сьогодні бачимо, що цей проєкт вже вдався, бо люди з великою повагою відносяться до вітчизняного. Концерн «Укрметал» сьогодні завжди був соціально орієнтований, і така от поведінка теж нас надихає і надалі підтримувати сьогодні соціальні проекти. На більш ніж 500 квадратних метрів розташувалася справжня імперія моди. Примірочні з дзеркалами, відкриті вітрини та численні стелажі яскравих колекцій, одягу та аксесуарів. Такого формату магазинів ще немає в Україні. Тут представлена осінньо-зимня колекція самих відомих на сьогоднішній день торгових марок. Ми вибрали тих дизайнеров, ті торгові марки, де максимально соєднено європейське качество. Ну, а ціна, я думаю, що вас приємно удивить при такому качестві. Один із найбільших магазинів у торгівельному центрі. Барма презентує сумчанам продукцію понад двох десятків виробників – від Харкова до Львова. Я хочу сьогодні побажати нам, щоб таких магазинів було побільше, товарів українського виробництва, щоб ми підтримували свою економіку. Для повсякденного вжитку чи світського рауту, молодіжної вечірки або ж ділової вечері – розмаїття стилів та фасонів одягу українських виробників порадує найвибагливіших покупців. Знайти собі обновку тут зможуть і діти. Нравятся хорошие модели, большой выбор. Можно одеть всю семью. А именно украинские производители наши тоже умеют хорошо делать. Євгенія і Катерина з цікавістю розглядають нову колекцію. Дівчата погодилися взяти участь у модному вироку. Шоу-програма, приурочена до відкриття магазину, передбачає дефіле у різному вбранні, якому саме оберуть шляхом жеребкування. Переможцю дістанеться комплект одягу у подарунок. Впервые участвую в таком эксперименте, в проекте. Ну, увидела случайно в соцсетях. Очень понравился, так как, в принципе, украинские производители одежды ну, редко можно встретить, то есть в основном привозят из-за границы, и намного лучше и удобнее носить украинского производителя одежду. Хотелось бы просто поддержать украинских дизайнеров, что показать, что можно носить не только зарубежные какие-то фирмы, а и украинские. Для покупців Барми діятиме вигідна бонусна система знижок – балів. Їх нараховуватимуть за кожну витрачену гривню. Крім того, обіцяють дивувати асортиментом. Його постійно поповнюватимуть новими моделями, серед яких – вишиванки та одяг із українською символікою. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Наталка Лисенко. Гарних вихідних! Залишайтесь за ТВ.